Розпочала засідання суддя Тернопільського господарського суду Надія Бурда. Вона запитала у сторін, чи достатньо, на їх думку, зібрано доказів, щоб сьогодні закрити підготовче провадження у справі. Представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган та представник відповідача Тернопільської міської ради Аліна Сухарська відповіли. Також зібрано всі докази з врахуванням заявленого позову. Суддя Надія Бурда оголосила ухвалу. Якщо ви погоджуєтеся, не заперечуєте, що інших заявних питань у вас немає, я так зрозуміла, оскільки я вас про це запитувала, тому по результатах сьогоднішнього і попередніх судових засідань суд виносить протокольну ухвалу про закриття підготовчого провадження у даній справі і відповідно призначення даної справи до судового розгляду по суті. Судовий розгляд справи по суті суддя Надія Бурда призначила на 11 годину 4 липня. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руській, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жерухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.